Привіт, друзі! Хочу вам показати дуже класний такий білесенький топ для дівчинки від популярного бренду H&M. Він іде трикотажний, зі 100% бавовни, тому де буде м'яким та приємним до тіла. Маємо довгі зручні рукавчики, і ви лише подивіться на ці воланчики. Вони такі м'ягесенькі, приємні і прикрашені такими блискітками. Дуже круто виглядають. Ось так. Топ сам по собі йде достатньо базовий, але за рахунок цих воланчиків він стає навіть святковим. Дуже класно. Щоб дало вибрати розмір для вашої дівчинки, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemami.ua. Бажаємо вам вдалої покупки!